Ну, вони вже на місці, вони вже прилетіли. Вони 11 годин летіли до Вашингтона, а потім ще звідти на літаку летіли. Долетіли нормально, все добре, зараз вони в клініці. З ним зараз на даний момент батько з мамою. Але батько десь менше ніж через місяць повертається, залишається з ним там мама. Поки що оплатили, якщо не помиляюся, 5 місяців.